Нащадок славного роду, знаменитого на весь світ велетня Івана Піддубного, Олександр Іванович Галат, прийшов у цей прекрасний світ 30 березня. Від славного прадіда і стійкого березня отримав у дарунок сильний характер, мужню волю, міцний козацький дух, і все це доповнили щире любляче серце, турботливість, повага до людської особистості, вміння творити казку для дорогих людей. З юних літ ювіляр обрав стежку добра і правди. На підвалинах любові, працелюбності та вірності збудував свою родину. І в атмосфері кохання та взаємоповаги довго і щасливо живе Олександр Іванович з дружиною Оленою. Кращого, надійнішого супутника немає у світі, каже про дорогого чоловіка дружина. А сини, хоч уже дорослі, мають свої сім'ї і з щирим захопленням та любов'ю дякують найріднішій людині, дорогому татусеві, бо для них він і підтримка, і розрада, і надійне плече допомоги, а ще беззаперечний авторитет. Тому найщиріші слова вдячності вам, Олександре Івановичу, сьогодні насамперед від дружини Олени. Сина Євгена і його дружини Ірини, сина Сергія та його дружини Анастасії і море солодких цілунків від вашої гордості і надії внука Даниїла. Хай ваші дні, бажають рідні, наповнить доля сонцем і добром. Хай джерело здоров'я не міліє, хай весни квітнуть в серці. Літа шумлять достатком, осінь дзвенить багатством життєвих щедрот. Нехай в домі лунає щебет онуків, ювілейні тости, лине музика щирої і ніжної родинної любові. А дві п'ятірки, які виставила доля, як найвищий бал за життєві здобутки, Господь помножить і подарує щасливе довголіття. Бажають сьогодні тесть Євген Іванович, теща Клара Константинівна, свати Збродів Едуард і Наталія і свага Тетяна з Одеси. У цей день святковий прийміть наш букет пошани і любові. Хай доля дарує вам доброго віку, щоб втіхи і радості було без ліку. Хай обминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многі літа. Он самый лучший день в году. Этот день вселенной подарил звезду. Принимай скорее поздравления. У тебя сегодня день рождения. С утра цветы и подарки, сотни звонков. День будет жаркий. Друзья не забывают с праздничным днем. Тебя поздравляю. Друзья, чтоб всегда сияло солнце в небесах, чтобы